Добрий вечір, шановні друзі! Минають роки, відлітають у вічність. Але є один день, який ніколи не буде стертий із пам'яті нашого народу. Це 9 травня 1945 року. Дата, яка оголосила визволення нашої рідної землі від нацистів. І перемогу усього людства над злом війни. Сьогодні ми відзначаємо 74-ту річницю перемоги у Другій світовій війні. Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, хоча мільйони сім'ї. Тож давайте пам'янемо всіх тих, хто не повернувся з поля бою. Я запрошую всіх зайняти свій місце. Тернистим був шлях до перемоги, трагічним і неймовірно довгим. Але наш народ залишався незламним у титанічній боротьбі, рівні якій не знала історія. Він боровся і переміг. Переміг, бо вів війну справедливу за право на життя та майбутнє. Дякую.
собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг мой должен дальше пройти. А закаты закінчилися не салютами, а свинцем у серці. Вони заповідали нам берегти, пам'ятати і любити свою батьківщину. Тож завдання нашого покоління – це не забути людей, які прославили вітчизну своїм героїзмом. Последние крики, и как небо бросало.
Ми вклоняємось вам, по-синівськи, доземно солдати. Пам'ятаємо ваші святі перемоги і втрати. Тільки ви не спішіть у останній похід, тільки ж вічно живіть, тільки в бронзу і граніт не спішіть. Ми живим вам даруємо нев'яночу пам'ять.
Жахіття війни, біль втрати побратимів, сум за домівкою і рідними. З величезним почуттям нескореності перед ворогом і любові до рідної землі вони відстоювали і продовжують відстоювати свободу батьківщини на Сході. Thank you.
мати, іди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг, син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, душа, і кожна серця.
І вас помнят гвардейці мужчини, їх добрая пам'ять розгладить молчини, і став молодим і без слова своє. Знову знаю, знову знаю.
Повернулась рідний край, що постесла
На цьому наш концерт завершено. Та ми з вами не прощаємося. Бо вже завтра о 10-й ранку біля пам'ятника невідомого солдату відбудеться День пам'яті та примирення панахида за загиблими у Другій світовій війні. А 9 травня о 10-й ранку запрошуємо всіх на святкову ходу алеєю пам'яті від будинку культури «Металург» до пам'ятника невідомому солдату, де відбудеться мітинг до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. По закінченню на вас чекає польова кухня та виступ оркестру духових інструментів біля будинку культури «Металург». До побачення!